Застосунок «Повітряна тривога» відтепер попереджатиме не тільки про небезпеку з повітря, але і інші загрози. Про це повідомляють у Міністерстві цифрової політики. Відтак користувачі зможуть отримувати сповіщення про артилерійські обстріли, вуличні бої, хімічну та радіаційну загрози. Для кожного типу тривоги створені унікальні сповіщення. Окрім того, будуть окремі звукові сигнали під кожну з них, а також текстові повідомлення з рекомендаціями дій залежно від виду небезпеки.